в новому образі. Відкриття відбулося в День Святого Миколая. 4000 іграшок та ілюмінацією у сріблясто-червоних кольорах прикрасили новорічну красуню. Висотою 28 метрів. Каркас її повністю новий. Біля літнього театру встановили велику сцену із світлодіодним екраном, де виступали місцеві музичні колективи. Дарувати людям сонце, палки відчуття. Традиційно вітали вінничан з прийдешніми святами очільники міста та області. Доброго вечора, Вінниця! Від імені прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана, від депутатів Вінницької міської ради вітаю вас наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Я бажаю всім вам добра, благополуччя, міцного здоров'я і щоб всій країні був мир. Доброго вечора, Вінниця! Хай оберігає Бог наші родини, наші сім'ї, наших дітей. І хай ми, як українці, дуже тішимося від того, що ми живемо в великій, прекрасній, сучасній європейській державі України. З Новим роком вас! З Різдвом Христовим! Софія Лукійська, Олександр Малий. Підсумки тижня. Телеканал «Еверест».